7% плюс. З 15 березня вступили в дію нові тарифи Миколаївводоканалу. Через підвищення вартості складових тарифу підприємство відкоригувало свої розрахунки. Для жителів приватного сектору водопостачання та водовідведення відтепер обходитиметься дорожче – на гривню 24 копійки. Власники квартир платитимуть плюс гривню 36. Та навіть за таких умов, зазначає керівництво комунального підприємства, касовий розрив не ліквідувати і без підтримки з міського бюджету не обійтися. Что этот тариф тоже не экономически обоснован. Поэтому мы, скорее всего, опять же будем обращаться к городской власти для выделения определенной помощи для жизнедеятельности предприятия.